Інфогодини будуть проходити щосереди з 15 до 16 години. Це зустрічі з громадянами, містянами про ті питання, які їх цікавлять. Тобто дається різноманітна інформація від того, як створити ОСББ, до того, як створити, наприклад, громадську організацію. Такі консультації, вони проходять з будь-ким, тобто хто виявить таке бажання. Також люди, які прийдуть на інфогодину, отримують газету «Наші вісті», яку випускає Інститут Республіка. В цій газеті ті люди зможуть знайти багато для себе корисної інформації. Щотижня це буде відбуватися в Хмельницькій обласній бібліотеці з 15 до 16 години в середу, кожної середи.